Сьогодні ми робимо мега-десерт. Ось нам передали із села батьки такий виноград. Він не ось такий. Він не дуже стиглий, не дуже солодкий. Тобто його якось треба примінити. Що ми будемо з ним робити? Перш за все беремо сир 5%. Нас тут 300 грам. На 300 грам сиру ми беремо замочуємо спочатку желатин. Грам десь 15, напевно, буде достатньо, щоб він стояв. Ми ще туди додамо вершки, заливаємо окропом і залишаємо, щоб він набухав. Залишили. У нас буде такий десерт желе із двох шарів. Перший шар у нас буде сирний. Ми беремо сир. Щоб сир був смачний, ми його будемо збивати в блендері. Я хочу добитися такої ніжної текстури. Також до сиру ми беремо десь 3 столові ложки цукру. У мене ванілін зі смаком рома. Запах. І лем вершки. Збиваємо всю нашу суміш. Збили, відставляємо. Розводимо желатин. Ми його мішаємо. Беремо форму, куди ми будемо викладати наш перший шар. І желатин, розведений з водою, ми виливаємо в наші суміші. І також все. Дивіться, яка текстура. Навіть бульбашки почали з'являтися. І поміщаємо у форму. Це у нас перший шар. Другий шар у нас буде саме з винограда. Так, накриваємо кришечкою і холодильник до застигання. Робимо другий слой. Желатин 10-15 грамів. Також розводимо водою для того, щоб він набух. Набухає. Ми займемося нашим виноградом. Він у мене був з кісточками, тому я кісточки повитягувала. У мене виноград трішки зеленуватий і не солодкий, кислий. Тому потрібно, я думаю, так, ложок 5 сахару. Щоб наш десерт був смачний і солодкий. Цукор. 2, 3, 4. Цукор можна ложити менше, якщо у вас виноград солодкий. Так, желатин у мене розчинився у воді. І так, що ти ще раз перемішуємо. І заливаємо другий шар. Ось така суміш у нас вийшла. Так, цікаво. Натурально. Знизу творог і вершки. Виноград. І ставимо в холодильник до повного застигання. Після того, як наш десерт постояв в холодильнику, ось такий він вийшов. Будемо куштувати. Зверху ніжна текстура. Це у нас виноград. Ось такий десерт у нас вийшов. Приємного смаку!